А чи вдалося нам знайти ідеальний тактичний ніж від вітчизняного виробника, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Так, останнім часом спостерігається бурхливий інтерес до бойових і тактичних ножів, а також до сокир для виживання. Зараз бойові та тактичні ножі широко використовуються не тільки в військових спецпідрозділах. Ці інструменти стали дуже популярними і серед цивільних осіб. Важливо розуміти, що в будь-якому ножі, чи то в бойовому, чи то в тактичному, все має значення. Якість та твердість сталі, довжина і ширина леза, форма та заточка, а також якісне та комфортне руків'я. Всі ці елементи разом формують ідеальний баланс, що визначає його ефективність у будь-яких ситуаціях. Також важливо знати, що продаж ножів в Україні регулюється особливими юридичними нормами. Переважна більшість саме бойових ножів українського виробництва відноситься до категорії холодної зброї, оскільки вони призначені для використання в військових та бойових умовах. Бойові ножі мають одну чітку місію – нейтралізацію противника. Але в умовах сучасного світу роль бойових ножів значно зменшилася, оскільки добре спроєктований тактичний ніж може використовувати ці завдання не менш ефективно, а іноді ще краще. Друзі, зараз я хочу вас познайомити з вітчизняною компанією «Біла зброя». Ця компанія заснована у 2014 році, і фірма швидко здобула репутацію завдяки своєму інноваційному підходу до створення тактичних і бойових ножів. Лінійка продукції компанії «Біла зброя» включає безліч моделей, кожна з яких розроблена з урахуванням реальних потреб армії та силових структур. Компанія «Біла зброя» поєднує сучасні технології з багатовіковими козацькими традиціями українських майстрів, котрі використовують техніки виготовлення ножів, що передавались з покоління в покоління. Та ці техніки вдало інтегровані в сучасний виробничий процес. На перший погляд може здатися, що звичайні і тактичні ножі майже однакові, але насправді їхні відмінності є досить суттєвими. Тактичний ніж – це справжній універсал, здатний впоратися з цілим спектром завдань – від перепилювання та рубки гілок до копання ям і розрізання строп та розпорювання тканин тощо. Ніж може стати незамінним як у побутових завданнях, так і в екстремальних умовах виживання або в рятувальних операціях. Головною особливістю тактичного ножа є його ергономіка. Та якість руків'я критично важлива для ефективності використання інструменту. Часто на руків'я наносять спеціальні заглиблення, що дозволяють долоні забезпечити максимальний комфорт і контроль над ножем. Важливо розрізняти ножі за їхньою категорією, чи є вони холодною зброєю, чи то є вироби для господарських, туристичних чи побутових цілей. Ножі, які мають сертифікат, що підтверджує їх статус як нехолодна зброя, можуть бути вільно придбані цивільними громадянами. Вітчизняний виробник компанія «Біла зброя» представляє свою продукцію, що відповідає всім юридичним вимогам. І їхні вироби не є холодною зброєю. А зараз ми розглянемо модель ось цього тактичного ножа під назвою «Вікінг» від компанії «Біла зброя». Ця модель володіє низкою ключових переваг. Ніж виготовлено зі сталі марки 65G, що відрізняється пружністю, стійкістю до зносу та оптимальною твердістю для широкого спектру завдання, саме 56-58 одиниць по Роквеллу. Це розбірна конструкція ножа «Вікінг», що дозволяє легко чистити його, налаштовувати його з допомогою додаткових комплектуючих, наприклад, збільшеної гарди якось на цьому ножі. Це збільшена гарда. Полімерне покриття металу забезпечує захист від корозії і зменшує блиск на сонці, продовжуючи термін служби ножа. Цей ніж випускається з 2014 року без значних змін, що підтверджує ідеально збалансовані розміри, вдосконалу геометрію та ергономіку, завдяки яким ніж повинен ефективно справлятися з будь-якими задачами. До цього ножа «Вікінг»
від компанії Біла Зброя доступні також такі ексклюзивні опції. Якісні ножни з кайдексу, з міцної кордури або ж з натуральної шкіри. Для максимального захисту можна замінити гарду на ось таку збільшену. Також можна зробити персоналізоване гравіювання або вашу унікальну емблему на лезі ножа. Можна замовити серейтор на обусі для додаткової ріжучої функціональності. Ну а зараз про характеристики ножа Viking. Ніж має конструкцію Full Tang. Сталь 65G, твердість 56-58 одиниць по Роквеллу. Загальна довжина цього ножа 286 мм. Довжина самого клинка 155 мм. Ширина клинка 26 мм. Товщина клинка 6,1 мм. Руків'я зроблено з якісного АБС пластику. Воно дуже зручне. Вага ножа, загальна вага 290 грамів. Ось цей ніж Viking відповідає всім стандартам України та не класифікується як холодна зброя, на що компанія Біла Зброя надає офіційний документ-висновок експертів профільного центру МВС України. Тож ви можете бути впевнені в легальності та безпеці при придбанні виробів від компанії Біла Зброя без будь-яких обмежень. Ніж Viking демонструє вражаючі результати під час тестування, виявляючи себе як універсальний інструмент з величезним потенціалом. Одна з основних характеристик ножа Viking – це його проникаюча здатність, а також він дуже гарно рубає та ріже. Завдяки спеціально розробленій геометрії леза та високій твердій сталі цей ніж легко справляється з твердими матеріалами. Тестування показало, що ніж без зусиль розрізає та розрубує товсті гілки, що робить його ідеальним для роботи в умовах дикої природи або для рутинних завдань, де потрібна велика ріжуча та рубляча сила. Крім того, ніж чудово проявив себе при різанні резини та шкіри. Лезо залишається гострим і після тривалого використання. Це важливо як для практичних завдань у побуті, так і для спеціальних потреб. Випробування показало, що ніж Viking з легкістю розділяє м'ясо дикого звіра. Різання великих шматків м'яса, включаючи кістки, стало безпроблемним завданням потужному і гострому лезу. Це робить ніж відмінним виробом для мисливців і рибалок, які потребують надійного інструмента для обробки здобичі. Ще однією важливою рисою цього чудового ножа є його збалансованість, що дозволяє використовувати його не лише в традиційних ріжучих та рублячих завданнях, а й для метання. Випробування показали, що ніж має відмінний баланс і стабільність при метанні, що робить його придатним для тренувань з метання ножів. Це не просто ніж, це справжній титан серед ріжучих інструментів, здатний впоратися з широким спектром завдань завдяки своїй конструкції та збалансуванню. І дуже гарна якість виготовлення. Тут нічого не скажеш. Дуже важливою деталлю є те, що компанія Біла Зброя є єдиним вітчизняним виробником ножів та сокир, яка надає пожиттєву гарантію на свою продукцію, незалежно від умов використання. Якщо, наприклад, ваш ніж виявився несправним, компанія Біла Зброя або поверне вам гроші, або без проблем надасть новий продукт. Що ж, можна зробити такий висновок. Ніж Viking від вітчизняного виробника компанії Біла Зброя – це універсальний інструмент, який ідеально підходить для різноманітних застосувань. Його потужний ріжучий потенціал, здатність до ефективного рубання, різання, а також його збалансованість роблять його незамінним не тільки для військових, а для і мисливців, туристів та різних господарських цілей. Незалежно від ваших потреб, цей ніж стане надійним спутником у будь-яких ситуаціях. Придбавши цей ніж, ви 100% не пожалкуєте. Тож замовляйте, ми рекомендуємо. Посилання на веб-сайт вітчизняного виробника Біла Зброя в описі під цим відео. Тож бажаємо вам мирного неба, бережіть себе,
та своїх близьких. Далі буде.